Михайле, от питають глядачі, дуже цікавляться, чому ви все-таки, от ви почали про Віктора Романюка говорити, про Ірпінь, і кажуть, що у вас якісь є зв'язки з ірпінськими регіоналами, то неправда? Ірпінські регіонали? Це з Ірпіня люди пишуть. О, це дуже інтересно, я не знаю, якщо вони... Ірпінські регіонали. Поки я з ірпінськими регіоналами не знакомий. От, багато хто там говорить, що ірпінські вони регіонали. Ну, то не так. У мене там є друг. В даний момент ми з ним вже трохи почали працювати. От, хто такий? Ну, Андрій Страховський, у мене такий там друг є. От, ну, він не регіонал, це раз. От, він людина за правду, за справедливість. Я, ну, він не регіонал, я не знаю, у мене більше там таких друзів немає, один тільки він. Так що я не вважаю, що він регіонал. Насчет ми зупинилися, я вам казав, воно мені напомнить, про що ми зупинилися. Ми зупинилися насчет Романюка. От, іменно Народний фронт, що я став взагалі депутатом, що я балотувався взагалі. Я вам говорив, що так як балотуватися, я і не думав навіть, я знаходився в зоні АТО. От, воював там, приїхали мої друзі. В тім числі і Віктор Романюк, і каже, слухай, Міш, ви помните, ви мені задали питання? Почекайте, от ви зараз, секунду, от ви говорите про Андрія Страховського. Ага. Він був, він в міську раду Ірпіня війшов від єдиного центру, так, було таке. І потім вони війшли в фракцію партії регіонів в міській раді в Ірпіні. Я пам'ятаю цей випадок, тому що ми це висвітлювали. От людина є, ну, була конкретним регіоналом, членом команди партії регіонів. Ви кажете, що він ваш друг. Я пам'ятаю просто всі ці події в Ірпіні, в Ірпінській міській раді. Пам'ятаю, як і партія там «Удар» Кличка також голосувала з регіоналами в унісон. Це ви мені розказали новість. Ну, одному сказати, що навіть в цім случаї, що ви все одно думку мою до нього не зміни. От, бо поспілкувався з ним. От, попрацював трохи з ним, я зрозумів, що все-таки ж це настояща людина, справжній козак, справжній козак і патріот нашої України. Тобто те, що от. Він був в партії, фракції, ну, партії регіонів, вас от мені не... Дивіться, що мені каже. Мені каже то, що усюду, хоч в якій би він був партії, ну, я не вважаю, я не кажу, що у партії регіонів там були усі одні, що одні негідники. Тобто там, ви мені... припускаєте, що і порядні люди були там? Були там і порядні люди. І кого ви порядним вважаєте, якщо на загальнонаціональному рівні? Ну, от оце Андрія в першу очередь, да, що він... Він від Ірпіня, а в, на загальнонаціональному рівні ви когось познаєте порядних? Ні, не знаю, я тим ніколи не цікавився. Саме головне, дивіться на що регіоналів. Я знаходився, коли в зоні АТО, там я спілкувався з керівництвом. Ага. Ну, там і до мерів заходив у гості деяких городів. От, заходив до нього і каже, слухай, ну та ж, ну що ти був регіоналом? Він каже, а по-другому невозможно було. У нас тут такий закон був, що якщо ти хочеш працювати, якщо ти хочеш знаходитися на роботі, от, ти должен вступити в партію регіонів. Коли ти партія регіонів, ти не можеш працювати. Ви це коли... прощаєте? Я не то, що прощаю, то, там дивлячись, та ж не в кожній партії, не всі люди однакові. Ну, є одні такі, але почекайте, одні такі. Михайле, ви ж розумієте, що це була така загальна машина, яка підпорядковувалась одній людині, і, власне, ця одна людина віддавала накази про те, що там про розстріли на Майдані, от вас роздягали. Ми знаємо всю цю історію. Це ж одна єдина машина, тобто... Люди працювали в машині зла, як би там не було. І ця машина голосувала за закон 16 січня. Делегати були від партії регіонів зі всієї України, з Луганської, Донецької області були одні з найбільш от таких от конгломератів, цих делегатів від партії регіонів. Саме головне, дивіться, ми зупинимося на Андрієві, наприклад. Ви лише подивіться, як він туди зайшов, у цю партію регіонів. Він зайшов і зразу звідти вийшов. Ось що саме головне, що він там довго і не задержувався в цій партії регіонів. Ну, вийшов, так, але ж був. Ну, розумієте, щоб узнати, хто є хто, наприклад, я, прежде чим сказати щось про людину,
Ну, зараз, наприклад, так на ви може так і теж можете в опозиційний блок потрапити в фракцію. Можете? Опозиційний блок не можу. Чого? Чого не можу? Ну, потрапити, потім вийдете. Бо поки місяць нікуди не хочу потрапляти. Я хочу знаходитися по мажоритарки, ні до кого не належати. Хочу послухати, хочу подивитися, розузнати, хто є. А я, до Народного фронту? Дивіться, що я вам хочу розказати. Так само, я поки місяць ні в якій партії, ні в яку партію не вступив. Чого так? Може наступить той час, що я вступлю десь у якусь партію, але поки в даний момент я не в партії, бо мені в першу очередь треба розібратися. Мені в першу очередь треба розібратися, хочу узнати, що за люди, як вони будуть працювати, які закони вони будуть приймати. Понимаєте? Перед тим, як кудись уступити, треба спочатку провірити. Як ми можемо провірити людину? Або візьми її з собою на роботу, або піди з нею повоюй. От. Коли ти з нею пройдеш ці випробування, ти не будеш знати, що це за людина, і що ти можеш з нею далі, чи може з нею йти далі, чи прикриє вона твою спину, чи не прикриє. Поки в даний момент я нічого не про кого не можу сказати, бо я ще ні з ким не працював. Коли почнеться робота, коли ми почнемо працювати, коли почнеться голосування, приймання законів, от тоді ми будемо бачити, хто є хто.